сообщалось, что Байден якобы втайне разрешил использовать американское оружие, чтобы бить внутрь российской территории соседних с Харьковской областью районов. И сегодня вот уже «Нью-Йорк Таймс» пишет, что якобы первые атаки могут начаться в течение буквально нескольких часов или дней. Знает ли Кремль такое решение США именно от 30 мая? Будут ли у него какие-то политические последствия? Спасибо. Нет, именно об этом решении нам ничего не известно. Нам известно, что в целом оружием американского производства уже осуществляются попытки нанесения ударов по российской территории. Нам это достаточно, и это более чем красноречиво свидетельствует о степени вовлеченности Соединенных Штатов в этот конфликт. Не усвідомлюючи, до речі, що чим далі, тим більше розпочата Росією війна переноситься на територію самої Федерації. Ну, а наші дрони тепер долітають туди, куди раніше було зась. Тож, тут саме час згадати, що були на цьому тижні дуже хороші новини для нас і погані для окупантів. Адже Сили оборони України вночі 31 травня завдали удару ракетами «Атакамс» по Керченській паромній переправі, яка активно використовувалася Російською Федерацією для забезпечення свого угрупування військ у тимчасово окупованому Криму. Про це повідомив Генштаб Збройних сил України. Зазначається, що цей об'єкт прикривали сучасні російські засоби ППО – «Панцер», «Тор» та «Тріумф». Ось ті, про які постійно звітує пропаганда. Однак, ракети, які стоять на озброєнні з 90-х років минулого століття, успішно подолали новітній протиповітряний щит загарбників. В результаті ураження суттєвих пошкоджень зазнали два пароми, які здійснювали залізничні та автомобільні перевезення. Один із них, між іншим, сів на мілину, чим заблокував функціонування всієї Керченської переправи. Завдяки вдалій бойовій роботі українських ракетників військову логістику окупантів на півострові суттєво підірвано. Ворог повинен пам'ятати – Крим – це Україна. Своєю чергою в ГУР Міністерства оборони України уточнили, що внаслідок атаки вже в ніч проти 30 травня в окупованому Криму знищили два катери КС-701 «Тунець». Вказані засоби окупанти використовували для логістики та патрулювання акваторії поблизу тимчасово окупованого півострова. Російське Міноборони тоді ж, до речі, заявило про збиття 8 оперативно-тактичних ракет «Атакамс», 8 безпілотників та 2 безекіпажних катери в акваторіях Азовського та Чорного морів біля окупованого Криму. У рупорі в Кремля, звісно, істерика, тому що також про пошкодження двох паромів сповістив і окупаційний міністр транспорту Микола Лукашенко. Але, за його словами, жертв серед моряків і цивільних не було. Ночью была самая массированная атака 10 атакамсами на Крымский мост с подлетным временем менее 2 минут. Все ракеты были сбиты. В результате удалось спасти сотни жизней. Объединенная группировка продолжает освобождать новые регионы России от неонацистов и принимать меры по выполнению главной задачи – защиты населения Российской Федерации. На основе полученного опыта оптимизируем боевую работу наших войск, развиваем оборонно-промышленный комплекс страны, совершенствуем систему обучения военных кадров, оттачиваем навыки в рамках оперативной и боевой подготовки.
Ну а ще 31 травня ударна група угрупування сили засобів військово-морських сил Збройних сил України уразила паромну переправу у нафтовий термінал порту «Кавказ», що в Краснодарському краї Федерації. Про це теж розповіли в Генштабі Збройних сил України. Так от, ураження по терміналу в районі порту «Кавказ» було теж завдано кількома ракетами українського виробництва з берегового ракетного комплексу «Нептун». Результати об'єктивного контролю підтверджують вибухи у місцях прицілювання. Точність ураження цілей ще дорозвідується. Але ось з цього приводу у Генштабі сказали, що сучасна й ефективна російська протиповітряна оборона знову виявилася безсилою проти наших ракет та безпілотних систем. Ну і, звісно, не змогла захистити важливі об'єкти, які використовують для логістики та постачання армії РФ.